Доброї пори доби, глядачі телеканалу «Луч». Вітаю всіх шанувальників спорту. На ваших екранах програма «Спорт так». В студії Олександр Ковальчук. Як завжди, щоп'ятниці згадаємо найяскравіші спортивні події тижня. Тож не зволікаємо і відправляємось в світ перемог і поразок, захоплень і здоров'я. Листопада в Сімферополі відбувся Кубок України з кіокушин карате. В змаганнях взяли участь найсильніші бійці країни. Усього близько 200 учасників. У складі Луганської області виступив представник Краснолуцької міської федерації кіокушин карате Олег Селявкін. Він провів 4 бої і посів третє місце у ваговій категорії до 80 кілограмів. Юні петровські туристи посіли третє командне місце на обласних змаганнях. В Северодонецьку з 22 по 24 листопада пройшов щорічний кубок з техніки пішохідного туризму серед юніорів. В старшій групі наші земляки змагалися з 9 командами Луганщини. Змагання складались з етапів – смуга перешкод, конкурс парних зв'язок і подолання скельної ділянки. З медалями вперше з 96-го. Краснолуцький «Шахтар» через 17 років повернувся на п'єдестал пошани обласного чемпіоната. Перипетії і пам'ятні моменти футбольного сезону 2013 пропоную згадати разом з головним тренером Іваном Москаленко. В спеку і дощ, на траві і на снігу. Цього року краснолуцький «Шахтар» 28 разів виходив на поле. Здобув 15 перемог. Ця статистика принесла команді медалі першості Луганщини. Весь турнір краснолучани конкурували з лисичанською «Шахтою» Мельникова і командою «Брянки». Врешті саме з ними, на думку головного тренера, наші хлопці провели найкращий і найгірший матчі. Зіграли 4 безпрозорних матчі. Обнадіжили город на те, що ми можемо зайняти перше місце. Але наша нестабільність заключається, опять же, в тому, в опиті. Команда Лисичанск очень опытная команда и слаженная. Они все уже играют не первый год, то есть они не обивают коллектив. Они играют одним и тем же составом уже, наверное, на протяжении 5 лет. Поэтому как бы зарекаться и прыгать на первое место, очень бы хотелось бы занять первое место. Но я считаю, что, опять же, все приходит с опытом и с той практикой, которая у нас была в этом году. Мы ее используем, те ошибки, которые у нас были. Самый запоминающийся матч – это ФК «Брянка». Потому что тяжело было психологически переломаться, вот сделать этот переломный момент. Ну и, в принципе, сыграли на 200% в этом матче. И как бы и сразу забылись те проигрышные матчи, которые мы им проигрывали. Іван Москаленко також відзначив, сезон вдався, бо проблем з навколофутбольним життям у команди не було. В плані організаційних питань все проходило на вищому рівні. Тобто було у нас і питання, і преміальний, і автобус регулярно нам предоставляли на матчи. Вот. В начале сезона была приобретена экипировка, то есть как бы это подзадорило парней. Окрім командного успіху, гравці «Шахтаря» здобули індивідуальні нагороди. Кращим бомбардиром чемпіонату став Олексій Бойко. Він забив 19 голів. За підсумками голосування на сайті команди, вболівальники визначили кращими футболістами – воротаря Антона Іванова і захисника Михайла Разумного. Тренер вважає головним досягненням «Шахтаря» орієнтування на місцевих футболістів. Мене дуже удивив в цьому сезоні Тарасов Сергій. Цей людина грає рівно 30 хвилин, і він себе почуває комфортно в ці 30 хвилин другого тайму. Вот. І він достойно дуже виходив на заміну і приносив нам дуже багато побед, і таких рішаючих голів забивав в перші числа. Хотів би Льошу Бойко, нашого нападаючого, так як він в тому році стремився стати кращим бомбардиром, у нього не вийшло чуть-чуть. Вот в цьому році він доказав, що він єдиний лідер в області по першій лігі, я навіть уверен, що він би і на Донбас-лігі хорошо виступив. Вот. Уверенный в себе парень, уверенный, физически силен. И поэтому такой результат, 19 голов он забил, это достойный результат. Вот также я хотел бы, конечно, выделить и молодых наших игроков. Вот Москаленко Александра, он в этом году стал, как сказать вам,
неопытен, конечно, но он стал более попадать в дух игры, в такт игры. Как бы были и нелепые красные карточки, но это все из-за возрастных каких-то качеств. Вот. Ну, также растет он перспективен и один из ведущих наших защитников. Не могу не отметить и всех наших игроков, вот краснолучан много, большинство у нас, 90% это наши краснолучские футболисты. Вот. Я очень рад, что они растут как футболисты, как личности и постоянно прогрессируют. И это видно не только тренерскому штабу, видно руководству, видно болельщикам. Поки що команда у відпустці. Підготовку до нового сезону планує розпочати 15 грудня. Загальнооздоровчі і фізичні тренування. Наприкінці січня має стартувати зимова першість області. Але Шахтар ще не визначився, чи візьме в ній участь. Зважує всі за і проти. Олександр Ковальчук, Марина Михайлова, новини телеканал «Луч». Без грошей, але зі стабільністю. Таким пам'ятають перше десятиріччя 21-го століття краснолуцькі вболівальники футболу. Сьогодні «Спортак» завершує цикл відео-літопису на честь історії гри номер 1. В 2001-му в місті з'явилась постійно діюча федерація футболу, а краснолуцький «Шахтар» понизився у класі. Продовження теми – сюжеті. В 2000 році «Краснолуч» не був представлений навіть на обласній арені. Наступної зими керівники міста, новоствореної федерації футболу і вугільного об'єднання повернули «Шахтар» до життя. Команда комплектувалась з місцевих вихованців і грала в другій лізі чемпіонату Луганщини. Тут з тренером вже став Звірєв Женя і Вітя Ковальчук був. Фінансування то ніякого, в принципі, такого не було. Перша група все-таки денежна. Люди грали там вже за преміальні, за все. Ну, а ми як трудовые коллективы, все после работы, все как положено. Ну, мне кажется, в первую очередь не хватало омоложения состава. Дело в том, что все-таки игроки начали подходить к тому возрасту, которому было уже под 40 лет, тоже Тутка, тоже Тимощук. И не всегда, и просто нужно было видеть, когда тот же Валера Тимощук разминался перед игрой в раздевалке, наматывая кучу бинтов на себе. Это видно было, что человек играет на жилах. То есть на 100% отдаться он не может. Хотя отдавался насколько можно. Омоложение состава и тот возраст, допустим, вот нынешняя молодежь, которая подошла, играла в этом сезоне, в прошлом сезоне, будет, я надеюсь, играть в нынешнем сезоне, это уже более квалифицированная молодежь. Они окончили спортинтернаты. А вот этот промежуток какой-то потерялся времени. 2-3 года, а то и 4 года. Просто не было. Да, проходили сборы, многие футболисты приезжали, из Антрацита приезжали, но как-то не вписывались они в коллектив, все равно не хватало этой вот молодости. Одним з нових лідерів «Шахтаря» став Максим Дементьєв. Молодий нападник в першому ж сезоні став кращим бомбардиром турніру, при тому, що навіть не взяв участь в усіх іграх, працював в міліції. В тому сезоні я забив 24 м'яча на область, став кращим бомбардиром. Робота була специфічна, визвати могли в будь-який момент, іноді уїжджав на ігри, не расставаясь с телефоном, вот, ждал, вот-вот, сейчас кто-то позвонит где-то. Ну, так, да, не во всех играх принимал участие. Иногда попадало такое, что я был на дежурствах или какие-то там вопросы были. В сезоне 2001 наши стали третьими, хоча тривалий час лідирували. Наступного року склад «Шахтаря» підсилили антрацитівці, які своєї команди на обласному рівні не мали. Але піднятися вище гірникам все одно не вдалося. В подальшому вони міцно осіли в середняках. Склад змінювався від матчу до матчу. Не всі і не завжди могли взяти участь у грі через роботу. Кульгав і тренувальний процес. Ну, 2000-му ми чисто тренувалися. Ні, ну, так, кого можна було, освобождали, кого не можна, не освобождали, чисто на ігри. А так все, тренувальники були, все як положено. Команда у нас була неплохая, в принципі, всі свої. Ну, вторая група все-таки. Ну, у нас чого-то не хватало. От ми вторые, треті, от так от. Тоді підібрався такий состав, дійсно, підібрали тренера единомышленников, не было разницы в возрасте, не чувствовалось абсолютно. Допустим, Тимощук играл за нас, разница в возрасте у нас приличная, но ее на поле не ощущалось. Это был отец, это был старший товарищ, он организовывал все мероприятия, начиная от первой минуты игры. Каждый как рассказывал, кому куда бежать, кому как играть, подсказывал, не было такого. В принципе, команда была дружная во всех отношениях, и за полем, и на поле. Состав
удобно было играть. Игорь Скрипкин, очень удобно было играть. Иван Плешаков. Ну, тут перечислять можно много. Наприкінці першого десятиліття 21-го сторіччя фінансування і організаційна складова команди значно покращились. Успіх не забарився. В 2008-му – срібло другої ліги. Наступного року – бронза. З 2011-го у гірників новий тренер Іван Москаленко. Рік по тому команда повернулась до першої ліги, а в 2013-му посіла другу сходинку. Максим Дементьєв кілька разів ставав кращим нападником і міських сезонів. Але чемпіонське звання Красного Луча вперше здобув аж в 2008-му. Разом із Вахрушевським Шахтарем золоті медалі носив 3 роки поспіль. Команда Вахрушева не була сильнее того же команди ВСЧ в тому сезоні по підбору ігроків і по ігрі. Просто настільки команда хотіла виграти, настільки зібрався колектив, який, в принципі, ну, із нас я не спомню, щоб хтось виграв чемпіонат міста. Тому просто підібралася команда і грали не на 100%, а на 120%, на 130%. Тільки за счет этого. І навіть наша гра з ВСЧ, я пам'ятаю, хорошо на центральному полі, ми її виграли. Але, опять-таки, настільки нервна вона була, настільки переживали всі. Наверное, просто ми чуть-чуть більше хотіли виграти. Тому як я з 15 років в чемпіонаті міста в Красному Лучі, а став чемпіоном, це мені було 29. Баскетбольна першість міста перейшла до фінального етапу. Змагання проходить в залах міської спартакіади. Лідирують дві шахтарські команди – імені «Ізвєстій» і «Княгининська». Між собою вони зустрінуться в останньому турі 1 грудня, а поки перемагають інших конкурентів. «Ізвєстенці» розібрались з гірничо-промисловим коледжем і ВГРЗ. «Княгининці» також з КГПК і міліцією. В наднапруженій грі за останню шосту путівку до фіналу освітяни переграли Краснокутську. Несподівано, щодо попередніх результатів. Вирішальний етап вони також розпочали з перемоги над МВС. Двійка лідерів розіграють золото, а за третє місце, скоріше за все, також в особистій дуелі посперечаються гірничорятувальники і студенти. Хоча і вчителі теж не втратили шансів. Неймовірний м'яч нещодавно закинув у кошик форвард баскетбольного мадридського Реалу в іспанській лізі. Феліпе Реєс відзначився, стоячи спиною за 0,4 секунди до кінця другої чверті в грі проти клубу Мансера. Експерти вже пророкують цьому китку місце в топовому рейтингу сезону. Реал, до речі, переміг в підсумку 111-63. У загальному заліку спартакіади Красного Луча лідирує, як раніше, п'ятий ВГРЗ. Але після золотих нагород у мініфутболі і гірьовому спорті до нього підтягнулась шахта імені «Ізвєстій». Щоб обігнати рятувальників, ізвєстенцям необхідно робити ривок у видах, що залишились. Чекати на розв'язку недовго. Окрім баскетболу, цими вихідними – виробничі колективи зіграють у шахи і шашки, а наступними завершать змагальну програму настільним тенісом. Ось і все на сьогодні. Наступного тижня також відбудуться змагання з настільного тенісу у спартакіаді технікумів і з шашок серед учнів професійно-технічних закладів. О 13:00 2 грудня в Палаці спорту відбудеться перша в Красному Лучі спартакіада інвалідів. Займайтесь спортом, а в курсі спортивних подій вам допоможе бути «Спорт так». На все добре!